Пані та панове, урочиста церемонія підняття прапора міста Одеси з нагоди Дня міста оголошується відкритою. З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, що загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. Шановні почесні гості, дорогі земляки, цього року день народження Одеси розпочався не так, як ми звикли, в численному інтернаціональному колі друзів на Приморському бульварі. Але всі вони сьогодні поруч із нами, донатами, гуманітарною допомогою, надаючи зброю або навіть в інтернаціональному загоні Збройних сил України, щоб пліч-опліч з українцями боротися за спільні демократичні цінності. Сьогодні ми всі об'єдналися. Одесити різного віку та національності, різних конфесій та професій. Кожен робить свій внесок у майбутню перемогу на полі бою, в волонтерському центрі, на робочому місці. Разом ми сила, разом до перемоги. З днем народження нашої красуні Одеси! Слава Україні! За багаторічну просвітницьку та культурно-мистецьку діяльність, активну громадську позицію, вагомий внесок у розвиток літератури та мистецтва Євгена Мойсеєвича було нагороджено почесною відзнакою Одеського міського голови імені Григорія Мразлі всіх трьох ступенів, що прирівнюються до статусу «почесний громадянин міста Одеси». Я завжди вважав, що бути одеситом – це вже почетно. А почетным одесситом – это великая честь, постараюсь его оправдывать. Прямо зараз на честь Дня міста відбудеться урочиста церемонія гасіння марки «Одеса-2022». Одеською міською радою прийнято рішення про встановлення партнерських відносин між містом Одеса, Україна, містом Майами,
та містом Майами-Біч, Сполучені Штати Америки, а також між містом Одеса, Україна, та містом Венеція, Італійська Республіка. Ми безмежно вдячні всім за проявлену небайдужість та підтримку. Нещодавно до кола наших іноземних друзів приєдналось італійське місто Венеція та американські Майами та Майами-Біч.